28 серпня освітяни міста зібралися в актовій залі Славутицького ліцею на традиційну серпневу педагогічну конференцію. Участь у ній взяло близько 200 учасників. Про підсумки розвитку системи освіти міста та завдання на новий навчальний рік інформувала начальник управління освіти і науки Наталія Швець. Початок навчального року завжди хвилюючий. І це свято не тільки тих, хто вчиться, це свято і тих, хто навчає. Тобто це наше з вами свято. Тих людей, які вкладають у своїх учнів, вихованців, ті прості цінності, завдяки яким з маленьких людей формуються прекрасні особистості. Сьогодні я хочу щиро вам всім подякувати за ту роботу, яку ви робите. І побажати вам, вашим родинам, добра, злагоди, щирих, вдячних учнів і батьків. Учасників конференції привітав заступник міського голови Олександр Линкевич. Всіх радий бачити, дуже приємно бути в вашому колі і привітати вас з новим навчальним роком, реформаторським навчальним роком, як завжди. Ви, Славутич завжди попереду, Славутич завжди ініціатор певних інноваційних ідей. І хотілося б обов'язково привітати вас із досягненнями минулого навчального року. Ну, перш за все, ліцей за наслідками зовнішнього незалежного оцінювання в Київській області посів друге місце. Привітаємо! Точилися слухи там. Дописувачі писали, чи варто проводити рейтинги за наслідками незалежного оцінювання. Я впевнений, що це результат діяльності закладу освіти, але не тільки закладу освіти, в системі освіти Славутича. Ліцей і результати діяльності ліцею – це результат діяльності всієї освітньої системи міста Славутича, тому що кожен з вас готує ліцеїста, починаючи з першого класу. Та ні, не з першого класу, з дошкільного навчального закладу. Цьогоріч у рамках педагогічної конференції працювало 9 локацій, присвячених різним темам, серед яких «Нова українська школа», «Успіхи та виклики першого року впровадження», спікер Людмила Корень, «Змішане навчання за допомогою онлайн-платформи GIOS», спікер Ірина Дасюк, майстер-клас з виготовлення ляльки-мотанки як мішечку щастя, спікер Вікторія Присяжна, музична вітальня, музичні родзинки для кожної дитинки, спікер Олена Кулик, основи тренінгової діяльності спікер Марина Желтак, презентація електронних підручників для початкової школи видавництва «Генеза», трансформаційні ігри як додатковий інструментарій практичного психолога, спікер Ольга Тітаровська, управлінський діалог, спікер Наталія Швець та цифровізація освіти, виклики, ризики і образ майбутнього, спікер Олександр Мандровний. Учасники мали годину часу для плідного спілкування та обміну інформацією. Наскільки корисними були ці діалоги, запитали в учасників конференції. Яку локацію для себе обрали і що нового відкрили? Так, ми обрали для себе, де у нас, музичне вітання, родзинки. Цікаві музичні родзинки для кожної дитинки. Ой, багато нового. Ми і співали, і танцювали, і було багато музичних руханок. Все сподобалось. І, ну, для себе там, да, вибрали музичний матеріал, який будемо проводити на своїх уроках. Взагалі, педагогічна конференція, ваші враження? Ну, завжди подобається. Це вже ж не перший рік, це кожний рік. Якби дуже багато завжди чогось цікавого. Якась така загальна інформація завжди присутня. Тобто, хоч за рік розумію, що відбувалося у місті в плані школ, ліцею, науки. Локація «Генеза», видатництво електронних підручників. Ну, знав, що є такі електронні учебники зараз випускаються. Такий, скажімо, експериментальний варіант. Учебников пока что немного, министерство только разрешило их выпуск, так что все под вопросом. Будем надеяться, что эта отрасль издательства будет развиваться усиленными темпами. Будем голосовать на сайте за это издательство. В общем, посмотрим, как оно получится. Все, наверное.
Я для себе обрала локацію, де розказували про відкриття грошових потоків. Ну, насправді, не стільки цікаво про гроші, наскільки цікаво про саму людину, коли відкривають, які в тебе є проблеми, як з ними боротися. Насправді, дуже цікава людина, мені дуже вона сподобалась, я, правда, так спонтанно вирішила туди піти, але насправді дуже хороша людина і пропонує стільки цікавих ігор по взаємодії з дітьми, про досягнення успіху, як тобі перебороти свої внутрішні проблеми, що для цього треба. Навіть якщо потрібно, вона пропонує план дій. Мені дуже сподобалось, насправді я вважаю плідним відвідання локації, я вважаю дуже плідним. Мені дуже сподобалось. У нас локація початкова школа, НУШ, це ж саме головне зараз. Ми перший клас вже пройшли, а тепер другий. Нові завдання, а що там буде? Тобто нам треба вчитися, не тільки дітей вчити. Ти йдеш і повинна знати, що сьогодні нове. Залишилось вербальне оцінювання. Хочеться якось по-іншому оцінити. В школі тепер мої зайченята будуть. Їх аж 27. Як вони будуть в школі? Батьківські збори проведемо. Ну і дівчата поділилися своїми враженнями. Хто, як, що буде робити. Я дуже задоволена. Людмила Олексіївна тільки сказала, що вчитель – це саме головне. Класичний для директора школи управлінський діалог, хоча, чесно, і хотілося і на тренінгові потрапити. Багато питань є, багато реформувань, які відбуваються зараз, дуже актуальні. І тому хотілося б почути все-все-все, але я думаю, що ми з колегами обміняємося своїми емоціями, досвідом і знаннями сьогодні. Нам сьогодні з приємністю дісталося право приймати генезу, представників видавництва генези, тому ми ще сьогодні будемо обговорювати, з моєї точки зору, дуже класні інноваційні електронні підручники, другі класи, десяті класи, зошити, співпрацю. І сподіваюся, що будемо мати за результатом цієї зустрічі плідну співпрацю з цим видавництвом. Мені дуже приємно в тому плані, що це не тільки ідеї, які вони висувають, вони чують нас. І місто Славутич, маючи такий багато досвід вчителів початкової школи, вчителів-предметників, може долучитися до створення нових підручників, дійсно прогресивних, які дають можливість не тільки педагогу плідно працювати, але і дітям мати глибокі знання, компетенції, те, що вимагає сучасне суспільство. Зразу знала, куди йду. Я пішла на локацію Марини Желдак. Вона називається «Основи тренінгової діяльності». Вона була для мене дуже цікава, і нам там розказали про можливість навчання також і використовувати і з персоналом. Це мірове кафе. Тобто, якщо ми розроблюємо якусь нову тему для себе, чи якесь там яке освітнє завдання на рік, який здається, і так з нами може працювати наш керівник, задаючи нам якусь тему, і ми її розвиваємо, даємо свої якісь думки. І з чимось згоджуємося, з чимось не погоджуємося. І отак для себе оберемо золоту середину. Так можемо працювати в колективі, що всі будуть довольні. Отож, підводячи своєрідні підсумки, зазначимо, що педагогічна конференція в серпні є не лише доброю традицією в житті славутицьких освітян, а й своєрідним початком нового навчального року, де кожен може почерпнути для себе натхнення для роботи в новому навчальному році.